Дыми телефон. Телефон быстро. Переднього використовували авіаційні боєприпаси УПБД-30, влучання по торгівельному центру. Станом на зараз щонайменше декілька загиблих осіб, десяток травмованих, фактично руйнування цього торгівельного центру. Встановлюється кількість травмованих осіб, відкрите кримінальне провадження на частину 2 статті 438, це воєнний злочин, порушення законів та звичаї війни за обстріл цивільної інфраструктури. Близько 16 годині ворогом було нанесено удар двома снарядами УПБД-30, це поражуючий боєприпас, по супермаркету «Епіцентр». Відразу відбулося возгорання цього приміщення. На теперішній час у нас зафіксовано 2 загиблих, 24 поранених. Однак в приміщенні, де зараз йде тушіння, може знаходитися службові як працівники, так і відвідувачі. Ми оцепили місце, де СНС здійснює пожаротушіння. Ми розгорнули свій поліцейський штаб, окремо розгорнули криміналістичну лабораторію для можливої ідентифікації тіл за ДНК. Влучання відбулося біля будівлі, буквально в метрі від неї, пошкоджена адміністративна будівля. Зараз працюємо попередньо С-300 чи С-400. Це точно буде встановлено за годину-дві на місці працюють вибухотехніки. На ніч організуємо охорону всіх приміщень, де були розбиті стекла.
тобто адміністративних приміщень, тут кав'ярні є, магазинчики є. Все це ми будемо охороняти, не допускати мародерства, поки не будуть застеклені перші поверхи. Тому ми всіх мешканців міста призиваємо сьогодні і як і завтра, як завжди, бути уважними до сигналів повітрянних труб. Якщо знаходяться вдома, то користуватися правилам двох стін, якщо знаходиться на вулиці, теж таки вибирати міста, де є укриття чи є якісь підземні сховища. КТС-300 в котрий раз по місту Харкова. За сьогодні це вже четвертий прильот. Тут цивільний об'єкт розташований, це відділення нової пошти. Крім цього, тут розташована барбершоп, тобто перукарня, розташоване невеличке кафе. На сьогоднішній момент ми маємо, на жаль, трьох людей, які постраждали. Зараз працюють працівники ДСНС, роблять обхід. Ви бачите, що як обстрілюють наше місто, як обстрілюють Харків, і дійсно це жахливо, це центральна частина міста Харкова. Чи відомо, в якому стані знаходиться постраждав? Середньої тяжкості постраждавши. Тут постраждався з середньої тяжкості. Що стосується епіцентру, то ми маємо зараз 35 людей, які знаходяться у лікарні, є дуже важкі. Дякую вам.